Друзі, дорогі кияни, столиця, поруч з якою тривають бої, готується до оборони. Ми продовжуємо укріплювати блокпости, створювати резерви продуктів, ліків та товарів першої необхідності. Також вже третій день столиця допомагає Київській області в евакуації мешканців Гостомеля, Бучі, Ворзеля, Ірпеня. Місто надає пасажирський транспорт, автобуси, а київські рятувальники зустрічають людей на залізничному вокзалі і тих, хто хоче виїхати з Києва, відправляють далі потягами на Західну Україну. Також ми продовжуємо забезпечувати роботу критичної інфраструктури міста, життєдіяльність нашої столиці. Також, як голова Асоціації міст України, хочу привернути увагу міжнародних організацій, Асоціації мерів міст демократичних країн до бандитських дій російських окупантів, які вчора викрали, взяли в полон мера Мелітополя Івана Федорова. Окупувавши місто, громаду залишили без обраного керівника, щоб паралізувати забезпечення Мелітополя і таким чином деморалізувати і підкорити місцевих мешканців. Це є акт тероризму. Росія намагається знищити законно обрану владу в Україні, яка захищає інтереси мирних мешканців. Адже сьогодні мери міст і містечок забезпечують їх життєдіяльність, доставку гуманітарної допомоги, евакуацію населення звідти, де ворог стріляє, бомбить і вбиває. Кілька днів тому загинув голова Гостомельської громади Юрій Прилипко, коли роздавав людям харчі та ліки. Горки побачили відвагу і нескореність українців, які організовано б'ються за свою землю. Тому тепер намагаються посіяти хаос, підірвавши вертикаль управління. Ніякими методами ви не поставите народ України на коліна. Українці не бояться і навіть в окупованих містах виходять беззброєними на акції проти окупантів. Ми вас виженемо з кожного клаптика нашої землі. Ми не здамося і разом ми вистоїмо. Слава Україні!